Масове вбивство мирних людей в Сирії. Авіабомби влучили в ринок, житлові будинки, держустанови. Ці моторошні кадри зафільмували мешканці міста Ариха в провінції Ідліб. Авіація скинула 6 бомб. Серед містя перетворилося на руїни. Загинуло 43 людини. Рятувальники дотепер дістають постраждалих. Під завалами перебуває ще 33 людей без ознак життя. Цю територію контролюють сирійські опозиціонери. Терористів відділ тут немає. Місцеві кажуть, бомбила російська авіація. Бомби розірвалися на цьому місці буквально кілька хвилин тому. Ось тут була будівля суду. Тут немає ніяких вояків.